Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина». Новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Напруга на сході України зберігається загалом за минулу добу. Бандформування 4 рази обстрілювали позиції наших військовослужбовців. Наслідок обстрілів один український воїн отримав поранення. На Луганському напрямку, по укріпленнях неподалік населеного пункту Луганське, противник застосував гранатомети та великокаліберні кулемети. А по позиціях поруч з Артемовим – гранатомети і стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку окупанти вели вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил антитерористичної операції неподалік Пісків. Зі стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». На Мамаївській трасі ДТП із загиблими неподалік села Новий Киселів. Сьогодні вранці зіткнулися вантажний автомобіль «МАН» та легковик «Хюндай». У легковику знаходилося 5 жінок, троє загинули на місці. Одна жінка померла по дорозі у лікарню, ще одна наразі перебуває у реанімації. Водій вантажівки не постраждав, але знаходиться у шоковому стані. З ним працюють слідчі. Зіткнення відбулося під час маневрування автомобіля, а також один із автомобілів здійснював маневр розвороту на вказаній ділянці. Попереднім даним автомобіль марки Hyundai. У легковому автомобілі знаходилося 5 осіб, а саме жінки. За кермом автомобіля також знаходилася жінка віком від 60 жінки віком від 60 до 70 років. Через ДТП рух трасою був частково перекритий. На місці працювала поліція, швидка та рятувальники. За інформацією правоохоронців, жінки, що перебували у легковому автомобілі, працівниці Чернівецького хімзаводу. Вони першими пішли на війну. Добровольці одними із перших заходили в Донецький аеропорт і відбивали у ворога селище Піски. 14 березня вони відзначають своє професійне свято – День добровольця. Далі розповідь нашої знімальної групи про буковинця, котрий встиг повоювати, виховує маленького сина та не забуває про спорт. Майстер спорту з пауерліфтингу, буковинський силач Олександр Кочергін у вересні 2014 року записався у лави добровольців і пішов на війну. Там у складі правого сектору обороняв селище Піски на Донеччині. Каже, тоді воювати було нічим. На початку був один автомат на 3 людини. Бізнесмен один, він мені допоміг з бронежилетом, він мені купив хороший бронежилет наш український. Форму теж мені допомогли друзі з формою, з взуттям також допомогли волонтери. Завдяки волонтерам, розповідає Олександр, на передовій ніколи не був голодний. Незважаючи на проблеми із забезпеченням, за словами добровольця, воювали вони не гірше, ніж солдати Збройних сил України. І в добровольчих батальйонах не всі були святі, і в ЗСУ не були всі святі, але всі якось виконували свою роботу. Ми були як єдине ціле. Не було там, що хтось там, от ми окремо воюємо, ви окремо воюєте. Ми разом були і на позиціях стояли, разом воювали, разом їли, разом і спали. Да, ну, всякому було. Влітку 2015-го Олександр демобілізувався, отримав статус учасника бойових дій. Після війни його життя – це сім'я, робота та спорт. Вже понад 10 років чоловік займається пауерліфтингом. Нині розпочав свою кар'єру у стронгмені. Про це розповідав в одному із телепроєктів. Мені сподобався стронгмен тим, що тут різні види вправ, в яких можна себе дуже непогано показувати. І з тим, що в мене була сильна база до початку в цьому виді спорту, воно мені далося трошки легше, ніж іншим хлопцям. Зараз доброволець живе цивільним життям, виховує маленького синочка. А чи готовий повернутися до військового, говорить, час покаже. Поки я для себе припинив цей шлях. Тобто, як буде далі, я не зарікаюся, що там я вже все, ну, все можливе, тому що війна далі йде, тобто з кожним днем воно не є краще, а все гірше і гірше, тому ще все можливо, ще все може продовжитися. Мирослав Солонар, Сергій Третьяк, телеканал «Буковина». Будьте сильними. Ліцензію на захоронення побутових відходів отримав полігон Чернівці спецкомунтрансу. Так, з наступного року тільки там зможуть приймати побутові відходи, інші ж сміттєзвалища вважатимуться стихійними. Про це на брифінгу розповів директор Чернівці спецкомунтрансу Олександр Летучий. За його словами, підприємству знадобився рік, аби пристосувати полігон для прийняття побутових відходів. У нас електронна система доступу на полігон, у нас введені ваги, які можуть в автоматичному режимі зважувати заїжджаючі автомобілі. У нас виконані всі ліцензійні умови, які були прописані. Повний контроль, у нас є відеокамери,
які фіксують заїзд. У нас закінчена перша черга огорожі, яка унеможливлює несанкціонований доступ на полігон. Також на брифінгу чернічанам нагадали, що вони повинні укладати договори на вивезення побутових відходів із підприємствами, які надають такі послуги. Люди, які зараз не мають угоди на вивез сміття, якщо вони до 1 травня заключать самостійно, то ми не будемо вживати дієві заходи впливу, не составляти там протоколи, адмінкомісія не буде штрафувати даних громадян. А з 1 травня 2018 року вже ті, до кого ми не достукалися, будуть вживатися заходи адміністративного впливу. З 1 травня за відсутності такого договору інспекція з благоустрою складатиме адмінпротоколи. Штраф від 340 до 1360 гривень. У зв'язку з продовженням розвитку весняного водопілля та затяжним дощем на річках басейнів Прута та Сірету очікуються підйоми рівнів води на 0,5 до 1,5 метри над рівнями, зафіксованими 12 березня. Сьогодні станом на 8 годину ранку в межах посту Чернівецького облцентру з гідрометеорології рівень Прута піднявся вище відмітки 140 сантиметрів. Тобто за добу рівень води у річці піднявся на 30 сантиметрів. У центрі надання адміністративних послуг міста Чернівці відсьогодні діє додаткове консультаційне вікно. Містяни мають змогу щосереди з 10 до 13 години звертатися до фахівців центру з різних правових питань. Можливо, тому що людина, яка не знає, як поступити, що зробити, куди звернутися, то це може отримати консультацію. Звичайно, час не тратити. Те, що відкривається тут у СНАПі додатково, це тільки на користь людям. Тому що у будь-якій іншій установі це затягнеться у 3-5 раз довше і дорожче, ніж тут. За словами фахівців центру, найчастіше люди звертаються з питань реєстрації нерухомості. Є, зокрема, питання, які потребують детальнішого вивчення. Задля цього і функціонуватиме нове консультаційне вікно. Вже не перший рік у нас тут веде консультування спеціаліст інспекції державного архітектурно-будівельного контролю, бо є багато питань саме з будівництва, які вимагають такого поглибленого підходу. Люди звертаються до ЦНАПу з різних питань. Головна функція консультаційного вікна – взаємодія між громадянами і спеціалістами центру. Більше 29 послуг, які надаються центром надання адмінпослуг, вони стосуються державної реєстрації. Саме ті сфери, які контролює Міністерство юстиції, або на базі реєстрів, які є, яких держателем є Міністерство юстиції. Тому для того, щоб надати більш якісь консультаційні питання, які виникають громадян, ми спільно завдячуючи цьому таку ідею для того, щоб додаткові відповідати на якісь додаткові питання громадян, ми створили консультаційне вікно. Є безпосередній відділ взаємодії з державними реєстраторами та підвищення їхньої кваліфікації. Бажаючі зможуть отримати консультацію фахівців ЦНАПу з різних питань раз на тиждень. Для цього потрібно лише прийти, зареєструватися і поставити свої запитання у консультаційному вікні. Що стосується саме правових питань, такі вивчатимуться упродовж певного часу за допомогою спеціально розроблених карток громадян. І відповіді можна буде отримати офіційно. Богдана Цюрупа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Американська телекомпанія CNN склала рейтинг 11 найкращих туристичних місць України. Друге місце у ньому посіли Чернівці, перше дісталося Львову, а третє – Софіївському парку в Умані. Про Чернівці журналісти пишуть, що місто ніби створене для романтичних прогулянок із чарівними кав'ярнями у віденському стилі. Любителі архітектури можуть тут досліджувати елегантні фрески і приголомшливі інтер'єри. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Я з вами не прощаюся. Більше новин вже о 19 годині.